дівчата, ми молодці. Ходіть, я розповідаю, що тут така пара. Готові? Хто є? Пропустіть, будь ласка, дівчат. Пропустіть, пані Катерина. Це для конкурсу. О, троє є. Все одно. Дякуємо. А, є. Ще одно. Ну що, є ще дівчата, які хочуть вийти на цю сцену? Наступний конкурс? Куди? Куди? Ні, ти ще не хочеш. Ну якщо собі, ну я так не навіть не думав, що такі ж красуні вийдуть на цю сцену. Давайте поаплодуємо Червоноград землячкам. Дивіться, і всі навіть ноги видно. Супер. То, що треба для конкурсу. Чекай, тобі з тим. Мені навіть того не треба. Я ще бачив одну таку також цікаву дівчинку. Давайте привітаємо, вона виходить. Це принцеса. То рок-принцеса. Ми з тобою пара, бачиш? Чорне. Червоне – то любов, а чорне – то асфальт. Знаєш? Добре. Так, ну що, дівчата, скільки вас? П'ять? Що в сумочці? Ти можеш її відкласти тимчасово? Та, треба, кажуть. Знаєте, як на дискотеках, дівчата? Стоїть в коло, тут сумочки кидають і танцюють навколо того, щоб підпалили, ватра би була гарна. Я знаю, це дискотеки. Так, добре. Так, телефон, можливо, теж. Ти можеш десь лишити, тільки не забудь його. Можеш мені дати свій телефон? Номер. Так. Дівчата, давайте трошки ширше станемо, щоб вас добре було видно. Добре, тут. Це ширше, ширше. Ширше. Світло буде? Давайте світло. Є світло, так? Чудове, чудове. Дівчата, давайте ще раз аплодуємо. У нас є гарні конкурсантки. Ви знаєте, що ви зараз будете разом зі мною співати і танцювати? Супер, дуже добре. Хто з вас любить стиль рок-н-рол? А хто з вас любить український рок-н-рол? О, більше людей люблять український рок-н-рол. Отож, будемо вчити з вами самий такий оригінальний рок-н-рольний рух. Дівчата, ноги ширше. Ставайте ширше ноги. Боже, то не так уже широко. Так культурно станьте. А що, не дає спідниця? О, дає, файно, молодець. Тепер трошки присіли. Присіли. Чись тебе дуже цнутливо ти стала. Отак нормально, будь нормальною дівчиною, що ти? Так, добре, ноги ширше, ширше. Та все нормально. Чи щось ненормально? Добре. Так, вас погано видно. Воно трошки, будьте, ви сюди двоє. Так, ти сюди, отак. Так, щоб вас було видно. Ні, а я між вами. Так, чудово, всіх видно. Так, ноги широко стали, присіли. І тепер. Що ви так нібито хочете кудись? Якесь місце. Гарно дригайте ногами. Бачите, як я дригаю? Бачите, так дригайте ногами. Чорненька, ти що робиш? Що ти струшуєш? Нема що струшувати. Давай. Оце я розумію. От в вишиванках люди нормально рок-н-рол танцюють. Поаплодуємо. Готові? Так, другий рух, який буде в цій пісні, яку ми будемо виконувати. Стали отак. Сідниці назад. Що, не маєте сідниць? Маєте. Поаплодуємо сідницям. І тепер, ах, ви ж погані сідниці. На тобі. На, отако зробіть. О, добре, зробіть нормально. От я погано себе вела. Зроби, бо я зараз роблю. Мама двох дітей, а я тато трьох дітей. Будемо дружити. П'ять дітей. Давай. Ну ти ж не мама двох дітей. Нормально все. Одна, то що біде. Ну, де сідниці? Нормально сідницю покажи. Добре, дуже добре. Тепер бий себе нормально. Отак, під опаски. Добре, це буде другий рух. Повторюємо перший рух.
Перший рух, дівчата, висхідне положення. Добре. Тепер другий рух. Там, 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 так. Добре себе відлупіть, бо є за що. Добре, файно. Я сам себе відлупив. Мазохіст. Гарно. Ну що, готові? Зараз щось таке буде просто... Не знаю, крейзі. Так, я не чую, чи ви готові. Червоноград. Готові підтримати нас? А там готові нас підтримати? Добре. Отож, коли я махну, буде період пісні, коли всі синхронно танцюємо ці рухи. Добре? До того танцюєте як хочете. Зрозуміло? Все. Поїхали! Рок-н-рол! Дівчата, ви заслуговуєте на супер подарунки. Не тікайте. Так. Оплески не вщукають. Від печішної фабрики «Дюна» для наших неперевершених поняночок з Червонограду. Подарунки. Слухайте, дівчата, хотів вас запитатися, є серед вас Галя? Кажуть, ні. А є на площі Галя? Що ви кричите? Є? І що? І де вона? Де та Галя? Підніміть ту Галю вгору. Щоб видно було добре її. Мені треба Галю. Срочно. Хочу Галю. Цю сцену. Галя туди. Бачу, така білявочна Галя. Давайте покличемо оплесками. Галю, виходь! 3-4! Галю, виходь! 3-4! Галю, виходь! Ще? Галю, виходь! Галю, виходь! Ти де? Я тебе втратив з виду. А ти точно Галя? По паспорту мені треба Галю. Так, Галя йде, так? Галя пішла, ви бачили? Як то нема? Ну, йде Галя. О, добре. Галя, ходи сюди. Ми сиді. Так, ходи. Сюди. Я не знаю, тобі треба перелазити. Трошки далі. Давайте аплодуємо, поки Галя виходить на цю сцену. Перша. Що ви ж знаєте? Аплодуєте і не знаєте? Що ви аплодуєте? Галя аплодуєте. Нащо? А чого? Молодець. Тоді мені запитання давати. А чого? Пояснюємо. Зараз буде пісня.
не пісня, а театралізоване видовище, після якого також всі конкурсанти, молодець, поплодуйте, Галя вийшла, отримають суперпризи від панчішної фабрики «Дюна». Звісно, так! Галя буде перша, яка отримає цей приз. Ми що, вона саме смілива. Підійсно, Галя? Твоє паспорт. Ну і добре, молодець. Бережи його. А як прізвище? Ковалюк. Ковалюк Галя! Оплески! Червонограду? Так. Так? Добре. Ну, одразу не треба казати. Потім буде куча прихильників, закидають конвертами хату. Добре. Наступна, тобто наступні. Треба мені до Галі, я так дивлюся, тобі треба мінімум 4. Мінімум 4 козака. Козаки є? Які мають вийти на цю сцену? То мінімум 4 має бути. Хлопці, ви готові? Є? Виходьте. Виходьте, хлопці. Ну давайте вже. Виходьте. Можеш навіть ті кепці свої супермена. Тут буде пів козака. І треба тоді ще 3,5. Ага, є вже. Один цілий козак. Тобто, так, пів і пів козака, і треба ще 3 нормальних хлопа. Бо дивіться, які в Галі гарні зуби. Бачите? О, підійдеш. Ти підійдеш, о. Тільки підійдіть нормально. Можете підійти. Хлопці досвідчені, найбільше мені треба. Ходіть. Ще в таких окулярах модних. Так, 2 козаки є. О, тобто один козак. Пів і пів, так, є. Добре. О, тут дуже професіонали виходять на сцену. Так? Привет. Добре, як звати? Славик мене звати. Славик його звати. Оплески Славику. Так, добре. А, це що за Джеймс Бонд? Супер-єс. Супер-єс? То таке ім'я? Чи прізвище? Як звати? Володя. Володя. Фамілія Кост. Фамілія? Кост. А прізвище? Ну, Кост. А, ну Кост, добре. Прізвище ну Кост, а фамілія Кост. Оплески. Добре. Хлопці, йдіть до мене. Ну, я знаю, що ви хлопці. Так. Так, буду по секрету. Ходіть сюди. Не можу. Ви такий Шварценеггер виглядаєте, чисте слово. Так, файно. Так, добре. Все, що я буду співати пісні наступні, ви все то будете виконувати. Добре? Все. Чекаємо тут. Так. Ви будете виконувати. Хлопці, готуйтеся. Ні, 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 разом. Разом, разом, разом. Разом, так. Вже разом тато добре бити. Не знаю, не пробував такої радості. Так. Хлопці, є оплески для козаків. Козаки в нас є. Давайте добре привітаємо. Так. Ну і останній дійовий персонаж для тої Галі. Мені потрібна сосна. Дівчина сосна. Чого ви ржете? Всі дівчата в душі сосни, я знаю, мені треба одну на сцену і бажано вже зелену. Вже зелену. Є така? Я так чи є така? А ну ходіть сюди, панянка. Так, так, ви зелена, тож не я чорний. Оплески, ви ж не бачили, яка сосна. То сосна вже ого, що бачила. Така вже добре коріння має. Давайте аплодуємо, аплодуємо, поки сосна виходить на цю сцену. Так. Не забудь свою кепку супермена. О, нормальний хлопець. Нормальний пів козаки. Так, зараз в очікуванні. 3-4, аплодуємо, сосна виходить на сцену. Сосна! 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 А яка то сосна? Дивіться, яка зелененька наша. Молодець. Приходіть сюди. Як звати сосну? Оля. Сосна Оля. Оплески сосні Олі. Добре є. Добре, завдання сосни. Кидайте коріння в паркет і росте. Все, більше нічого не робите, під кінець пісні згораєте. Все.
Ну то страшно, просто руки догори піднімете, ніби ви горите. А хлопці вже нормально вас спалять. Ви маєте запальнички? Ну що собі? Виглядаєте, як Джеймс Бонд, і не курите? Навіть сигари? Молодь. І не желає дівчатам. Зрозуміли, дівчата? Дякую, кажуть. Так, хлопці, все добре. Ну що, ви готові? Так. Сосна, ходіть сюди, я вас тут посаджу. Отут. Ні, тут. Все просте тут. Добре, все. Галя готова? Хлопці, можете робити з Галею все, що завгодно. Рівно 3 хвилини. Зрозуміли? Ви готові? Червоноград! Поїхали! Алло. Я в центрі. Віхали посадки, знову додому, відманули Галю, забрали собою вихід. Так, забирайте Галю. Поїхали самі, самі козаками, ближче тобі буде, ніж рідної нами вихід. Візьміть її на ручки. Ще раз! Ой, ти Галю! Що ми з нею робимо? Відійду краще. Галю! Давай, давай! Весли, весли Галю, темними лісами, прив'язали Галю до сосни косами. Ви прив'язуйте Галю до сосни, щоб видно було. Розбилися лісом, назбирали книзу, відпалили сосну, відгнали донизу. Ви! Давайте підпаліте, а не рухайте сосну. Боже, а сосна росте. Ой, Галю, Галя прив'язана. Дякуємо. Ну що ж, що то було тут тільки що? Я в шоці.